Майже три десятки будинків, 4 тисячі жителів і 64 роки за плечима. Вулиця Черкасова, одна з найбільших вулиць Тернівського району, відзначила свій день народження. Праздник вулиці Черкасова, одної з старіших вулиць Тернівського району, на якій живуть замечательні люди, які грають дуже важливу роль в життєдіяльності нашого району. Хотілося їм в преддверії 26-ї годовщини Дня Незалежності пожелати, звісно, крепкого здоров'я, міра, добра, удачі, щоб вони всі жили і розвивались в нашій незалежній країні. Свято місцевим жителям влаштували за підтримки північного комбінату. Звісно, не обійшлося без подарунків. Компанія «Мединвест» вже дуже багато зробила для жителів вулиці Черкасова. Согласно програмі «100 кращих дворів», ми благоустроили несколько дворов, заасфальтировали квартальные улицы, выполнили освещение и много других добрых дел. А сегодня мы объявляем, что начинаем в ближайшее время большой проект улучшения і модернізації пішохідної зони вулиці Черкасова. Хтось спостерігав за веселищами дистанційно, з висоти. Втім, переважна більшість глядачів воліла взяти безпосередню участь у святі. І не даремно, адже день народження вулиці видався насиченим і цікавим. Звісно, приємно. Чим більше таких праздників, тим краще. Підтримують настрій дорослих і найменші тернівчани. Для них передбачили цікаві конкурси з подарунками та солодощами. Подобалося нам хоровод, як вкусності всякі роздавали. Ну, класно було. Сімкой була моя сестра. Все було весело, призи роздавали. Ось таким майже сімейним видалося святкування вулиці Черкасова. Її жителі кажуть, залишилися задоволеними, тож не проти зустрітися такою ж компанією за рік у ювілей своєї вулиці. Олег Ендриксон, Борис Торохтій. Цей день.